глядачі, мамина школа продовжує розвивати таланти наших дітей. І сьогодні у програмі ми розкажемо, як маленькі тернополяни писали казки для діток. Отож, залишайтеся з нами, буде цікаво. Цієї зимової святкової пори у Тернополі народилася незвичайна книжка «Наші перші казки». Не обмежувати власну фантазію і вигадувати цікаві історії маленькі письменники навчилися у літературній майстерні Ірини Мацько. Діти мудрували 2 місяці. Давайте згадаємо, як усе відбувалось. Одного казкового вечора початку жовтня у літературній студії майстерня казки маленькі тернополяни вчилися створювати цікаві історії. Казка народжується, спочатку треба її продумати, які герої будуть, який буде твір, головна частина, кінцівка. А хто це робить? Казки роблять автори. Автори – це письменники, які їх утворюють. А хто такі письменники? Письменники – це ті, хто їх пише, думає і малює малюнки. А важко бути письменником на твою думку? Дуже важко. Я гадаю, що це складна робота і нелегко робиться. А щоб стати письменником, треба багато чого читати та писати самому. Казка – це якісь пригоди, які відбуваються з героями казки. Там казки, вони створені для того, щоб повчати дітей. Казка – це коли щось там розповідається і може стати так цікаво, що можна цілий день читати книжку. Казка – це якби вигадана історія. Казка – це небувале відкриття. Казка – це неможливе. Але що там відбувається? Які події? Різна магія, різні перетворені, різні герої, не настоящі герої. А як народжується казка, на твою думку? Пишуть. А хто пише? Автори. А як вони називають? Я знаю, Севлтон і Стайка. Олену Пчілку. Казка – це історія, в якій розповідається про щось чарівне або про щось реальне. Переважно це щось чарівне, якісь чарівні пригоди різних тварин, людей, різних фантастичних істот. А які твої улюблені казки? Я дуже люблю письменника Всеволода Нестайка. Я читала багато його книжок, але найбільше мені сподобались пригоди в кукурудзі. Допомогла дітям відчути себе казкарями відома тернопільська письменниця Ірина Мацько. Першу казку, таку вже справжню казку, яку можна було десь публікувати, написала після народження діток своїх. Це було 24 роки. Для своїх діток? Так, звичайно. Скільки казок уже на рахунку? Не рахувала казок, біля 20, я так думаю. Важка це справа взагалі, написати щось для дитини? Ні, це не важка, це така приємна, це така захоплива справа, це такий стан, коли просто занурюєшся туди, в цей вигаданий світ, і він такий чарівний, він казковий, він завжди закінчується позитивно, дуже добре, і добро перемагає, і фантазувати взагалі я люблю дуже. Воно настільки так якось захоплює, що думка розвивається і може дуже багато всього цікавого вигадатись. Казку кожна мама може сотворити. От часом забувається все в голові, а хочеться щось розказати, щось донести, як ви сказали, добре. Без проблем. Я думаю, що кожна мама це і робить, просто знову ж таки не усвідомлює. Перед сном, коли лягає дитина спати, кожна мама розповідає якусь історію. І в основному це історія про дитину може бути, як вона жила, але в казковому світі. Наприклад, дуже добра така вправа, це вже йде як терапевтична
фантастична казка. Коли придумуєш історію про дитину, таку саму, як твоя, але, наприклад, твоя дитина боїться темноти, а в темряві, а ця дитина казкова, вона така хоробра, вона не боїться нічого, і в дитини самої тоді розвивається те, що, о, а можливо, я теж так можу, можливо, я от спробую, я така сама, дитина дуже часто уособлює себе з тим героєм казки, і таким чином можна позбутися тих проблем, які є в дитини. Тому це дуже корисно, і я думаю, що кожна мама з цим справляється дуже добре. Отож, після цікавої розповіді від творця казок, діти почали створювати казку за власним сценарієм. Казку для себе, а може і для власних майбутніх діток. Народжується казка з думки про те, що ти хочеш щось донести до дітей, якусь, можливо, мораль, можливо, висміяти якусь рису людську, звичайно, і тоді шукається образ. Чим чи ким ти можеш цю людину описати, тобто яка вона може бути. Ну, знову ж таки, часто привожу приклад медового сухарика, який, знову ж таки, уособлює людину, яка є черства, яка є нечуйна до чужого горя, яка не йде на допомогу. І оцей сухарик якраз мені найкраще відобразив цю людину, яку я хотіла висміяти в такий спосіб. Створення казки дітьми у літературній майстерні в Тернополі проводять вперше. Школярам треба не просто написати казку, а оформити її у вигляді книжки з власними ілюстраціями. Серед учасників – діти віком від 7 до 13 років. Важливий, зокрема, зміст казок – оформлення, креативність ілюстрацій. Проект називається «Літературна студія майстерня казки», де ми з дітками будемо створювати казки, будемо фантазувати, будемо розбирати, що таке персонаж, що таке сюжет казки, що таке головний герой, як назвати казку, як твориться ілюстрація, як твориться книга, і обігрувати цю казку, а тоді робити справжню презентацію книжки. Суть проекту в тому, що кожна дитинка розпочинає власну казочку, вигадує і замальовує героя, розпочинаючи історію, але навіть не уявляючи, чим вона завершиться. Така колективна творчість не тільки розвиває письменницькі та ілюстраторські задатки дітлахів, але й привчає доводити справу до кінця. За зовнішньою розважальною метою проект має і виховну – навчити молодших школярів працювати в команді і бути відповідальними за спільну діяльність. Для мене цікаво те, як утворюються казки, різні теми. Я з самого початку, як почула, то мені захотілося піти на цей театральний, мені дуже сподобалось. Письменник – це люди, які пишуть. А що? Казки, вірші, пісні, загадки, скоромовки. А важко, як ти вважаєш, важко це робити? Ну, я думаю, трохи важко, трохи не важко. Почула, що ніколи не можна ображати нікого, бо іначе... Бо інакше не мені стане гірше, а комусь тільки. Письменники – це люди, які придумують казки, які... які ці казки оформлюють, які думають, яка може бути суть у цих казок. Вони їх придумують, фантазують, як може, що може статися, або деколи беруть з реального життя, з реальних пригод. А важка це справа написати казку, на твою думку? Ну, я думаю, що так. Але деколи, якщо надходить фантазія, то можна придумати казку зовсім просто. У випадку якісного кінцевого результату книжку віддрукують у справжній друкарні. У святковій атмосфері бібліотеки музею «Літературне Тернопілля» маленькі казкарі презентували своє видання і згадували, як вчилися писати. Мені так би надихнуло, що я захотів попробувати це все зробити. Вийшло, на твою думку? Думаю, вийшло. Я написав казку. Про що вона? Розкажи. Про морські пригоди. Що відбувається там? Які події? Там відбувається, що під водою, так би, хто знайде
затонулий корабель із повними золотами, той стане царем морського царства. Що одна рибка, вона дуже любила пригоди і не хотіла так би стати володаркою, але хотіла так би просто дуже любила пригоди. Закінчилось тим, що морська черепаха, яка мало ходила в гості і повільно плавала, вона їм розказала про більший скарб, про любов, дружбу і злагоду. Казка називається «Роликова мишля». Там нас повчальне те, що не треба те, що матінка природа і Бог тобі дав, а треба його мати і краще його мати, щоб без нього просто неможливо. А розкажи коротко казочку саму, про що вона, з чого все починалось? Ролик собі жив з мушлею. Вона була дуже тісна і йому не подобалася. Він завжди по морю ледве-ледве ховався, бо якась частина його тіла вилазила з мушлі. Який висновок? Я думаю, що ні. Не така вже і мушля може бути така. Мушля, не думаю, що вона може бути поганою. А який ще там дієвий персонаж? Вужик. І чим закінчилась казочка? Тим, що равлик не може бути без своєї мушлі. Треба придумувати, треба якось її придумати, як вона буде писати. Як. А хто допомагав тобі? Хто навчав тебе писати? Ірина Мацько. Ти знаєш інші казки цієї казки? Так. Любиш? Так. Які? Я люблю тік-так, голочка і подушечка, медовий пряник і мамине серденько. А як тобі, от які в тебе відчуття, що ти у 8 років вже також написала свою першу казочку? Ну, якось незвично, дивно. Приємно? Так. Наразі вийшло тільки 2 примірники, адже друк і верстка – дороговартісний процес, тому просять долучатися спонсорів та меценатів. Усі 9 історій казкової збірки навчають малих читачів любити і поважати батьків, робити добрі вчинки та фантазувати разом з героями книжки. Написати твори дітей спонукала любов до казки. Я написала про хлопчика, який зовсім не вмів шанувати батьків. Коли в останню караплю він образив свою матір, то його відправили у табір літній, де він мав великі пригоди. Він пішов в ліс з своїм підрядом за дровами і почув якісь звуки з кущів. Заглянув, він спочатку подумав, що то хлопчики з нього насміхаються, хочуть злякати. Але це були ніби як не хлопці, він там побачив лиса і на дереві висіли фотографії його батьків. З лисом у них була угода і кожен день він мав йому прислугувати. Лисенята, діти того лиса були нечемні і не слухали. Він зрозумів, як тяжко було виховувати батькам його самого. І коли він приїхав з табору, то він усвідомив, що не можна таким бути, і почав їх шанувати. Тобто твоя казка має такий повчальний характер, так? Так, я хотіла, щоб якщо б якась дитина читала цей твір, вона сама усвідомлювала, скільки батьки вкладають в неї. Мені було дуже цікаво, нас вчила пані Ірина. Було завжди весело, майже на кожному занятті ми грали в якісь цікаві повчальні ігри. Було дуже цікаво та весело. Важка це справа писати казки? Ну, як для дорослих, таких великих повчальних творів чи таких розвиваючих, то думати дуже тяжко, наприклад, писати там щось таке, щоб дитина зрозуміла, якою вона є і якою треба стати. В майбутньому збираєшся продовжувати цю справу? Ну, мені сподобалось, але я ще не вирішила, ким хочу стати. Я написав казку про білочку і їжака.
А розкажи її, будь ласка, нам. Була жила білочка, і любила вона дуже гратися. І одного разу вона прийшла до свого дупла і побачила, що горішків і грибів, які вона собі припасла, вони кудись зникли. І потім вона плакала цілий день. І прийшли її друзі і спиталися, чого вона плаче. Вона сказала, що її гриби і горішки пропали. І потім вони сказали, що поможуть їй знайти. І вони знайшли навіть більше, ніж вона була назбирала. А розкажи, що тебе надихнуло написати казку? Щоб всіх надихати, теж писати казки. Як народжується казка? Це досить складний процес, кажуть діти. Іноді казка з'являється за один вечір, іноді її пишуть місяцями. Спочатку виникає ідея, потім сюжет. Я написала казку на пошуки мами. Вона про маленького курчатку, яке спочатку було зовсім не впевнене в собі, але коли зрозуміло, що мами поруч нема, стало сміливим і вирушило на пошуки мами. Йому допомагали білочка та зайчиня. Також вони зустріли фею на ім'я Номі, яка їм також допомогла потрапити у замок, бо це було досить важко. Усі знали, що курку, маму курчатка, викрав злий чарівник Сапсан, і він відніс її у свій замок. Коли вони туди потрапили, то вони побачили багато курей, які сиділи у клітках, і Сапсан жарив собі яєчню, тому що її дуже любив. І він ніяк не хотів відпускати курей. Але курчатку з такими жалісними очима подивилася на Сапсана і сказала: «Давайте так, можливо, ви будете ходити кожного дня на нашу ферму, появиться. Вона тут недалеко, відпустите мою маму, бо мені так сумно, що я не можу». І Сапсан пожалів маленького курчатка, і він відпустив матусю. Що навчає твоя казочка? Я думаю, що просто не треба бути в собі скутим, і треба, щоб не заважало йти вперед і бути сміливим. Катю, а які оце відчуття у тебе? От коли вже пишеш казки, відвідувала літературну студію, так? От як ти почуваєш? Дуже класно, мені сподобалося надзвичайно. Було дуже весело, цікаво, багато нового взнала, як писати по-справжньому казки. Про гроблого зайчика. А скільки тобі років? 6. Ти вже ходиш в перший клас? Так. А розкажи, будь ласка, що той зайчик робив у твоїй казці? Його мама пішла на роботу і дуже довго не приходила. Він шукав маму і не зміг знайти. А чого навчає та казочка інших? Можеш сказати? Бути хороблим. А ти хоробрий? Та. Спеціалісти зазначають, сучасна шкільна освіта в Україні надто формалізована, тож трохи казки дітям не завадить. Окрім вміння розповідати цікаві історії, учні вчили і грамотно писати. Також діти освоїли художній жанр. Їхня робота чудова. Я взагалі впевнена, що кожна дитина може написати казку навіть краще від дорослого, тому що вона більш відкрита, вона більше ще може фантазувати набагато якось ширше, більше в неї отих можливостей, без обмежень в неї йде фантазія. І це дуже добре для них, тому що все-таки це і розвиває їх дуже добре. Крім того, ми розбирали, що таке казка, ми вчилися, що таке сюжети, що таке персонаж, що таке, як будується казка. І дуже багато, я сподіваюся, що вони з цього курсу винесли. Крім того, в нас був квест в літературному музеї «Літературна Тернопілля». І ми проводили свято до гори Дригом. Це було свято навпаки, в нас є казка навпаки. Ми з різних сторін підходили до казки. Так, щоб їм було цікаво перш за все, тому що інакше вони не захочуть вчитися. Це не той
слухач, не той учень, який буде просто сидіти. Дітям треба, щоб було цікаво. І тому намагалися так робити, щоб було їм цікаво. Це основне. Сьогодні роль казки у розвитку дитини без перебільшень велика. Кожен знає, що читати дітям казки не лише приємно, а й корисно. Це духовне єднання між батьками і дитиною та корисні навички. Однією з особливостей казки є можливість показати дитині чітку межу між добром і злом. Нерідко дитина приміряє на собі роль позитивного персонажу, усвідомлюючи, що зло карається. Казка дає прекрасну нагоду для усієї сім'ї об'єднатись і провести чудовий вечір у захоплюючих подорожах неймовірними світами. Тому варто відкласти буденні справи і почитати дитині. Казкових вам свят!